Тобто під час відвідування форуму видавців я знайшла от тут відділення спілки письменників. Є навіть два автори. От. Дуже симпатичні. Розкажіть, будь ласка, які тут ваші книжки представлені? У мене є книжка «Леся Українка. Сторінки кохання». Ця книжка в цьому році отримала премію імені Лесі Українки. Регіональну премію імені Лесі Українки. Ну, от я думаю, що це дуже цікаво, направду, тому що чомусь Леся Українка в нас якось в Україні не дуже популяризована. Ні, Леся Українку люблять. Її люблять, але мало хто що про неї знає. І книжки продаються. Я думаю, що це дуже гарна книжка навіть на презент. А у вас що є цікавого? У мене мої авторські книги «Дуальність». Це чому «Дуальність»? Тому що це поезія, проза і поетичні переклади. Тому що я співаю на 12 мовах світу і багато з них перекладаю на українську. Сама співаю, я вокалістка. Це книга про зріння. Тут в мене дуже багато є прози філософської, езотеричної прози, плюс поезія і мої подорожі. Карфаген, наприклад, Гора Мойсея, вся Європа, Єрусалим. Такі речі. Ось, а ви тут ще щойно сказали, от у мене я всесильна жінка України, це про нас з вами, що на собі ми тримаємо практично і генофонд весь, і енергетику, і духовність. А ви щойно сказали, мої колеги, про те, що Лесю Українку згадують мало. В цьому році 150 років від дня народження Лесі Українки, Гресі її ще відносно згадують. А от Агат Ангела Кримського, який народився так само, як і вона, волинянин, я їх називаю «Скарби Волинської землі». Я цілий рік роблю зустрічі в бібліотеках, школах, вишах, по можливості, при наших карантинних антиможливостях. І зараз плануємо робити в будинку творчості на Погулянці. І я щойно приїхала з Києва, і я була біля Академії науки на Володимирській, 54. Мені було дуже прикро, що на фронтоні висять таблички Вернадського, який був президентом, а Агат Ангел Кримський був в нього робочим, фактично, конем, який був секретарем. І на собі тянув всю Академію в найгірші роки, з 18 по 28, тих 10 років. І його дошки там, на жаль, немає. Це Володимирська, 54 в Києві. Ось і про нього говориться значно менше, тому що але тому Леся Українка ще в тій ситуації в порівнянні. А вони обоє діти волинської землі, причому Леся Українка, а в нього немає ні краплі української крові, і він жив і загинув за Україну. Дуже цікаво, дуже вам вдячна.